Білорусь планує запастися найсучаснішою військовою технікою. Про це сьогодні повідомив президент країни Олександр Лукашенко. І зазначив, що вже замовив у Росії десятки літаків, вертольотів та системи протиповітряної оборони. Правда, скільки коштуватиме таке озброєння, не розповів. Лукашенко запевнив, що сучасна техніка дуже потрібна Білорусі, але не уточнив, з ким буде воювати. Вже 9 вересня російські і білоруські президенти знову зустрінуться в Москві, підпишуть указ про інтеграцію Росії та Білорусі. Кілька років вони обговорюють створення єдиного парламенту і уряду в рамках союзної держави. Правда, проєкти документів щодо практично поглинання Кремлем сусідньої Білорусі ніде не публікують.